to this whole of the sky. If I'm needed to choose to run this out of my heart, I will do some size that too. Hello, we are Outer Space from Kyiv, from Ukraine. You are watching Bad Billy TV now. Я граю на контрабасі і співаю. Мене звати Валерій Піскун. Я на гітарі граю, Бобровицький Сергій. А ще у нас на барабанах грав Сергій Галенко, але зараз він залишив гурт. І тому у нас грає зараз на барабанах привид. Да? Чи людина-невидимка. Записаний барабан. Так, коли з'явилися, Outer Space, коли з'явилися? З'явилися перший концерт у 2005 році, в липні, 15 липня у нас відбувся. Я і ще наш перший вокаліст приїхали в Київ у 2004, мабуть. Потім знайшли Сергія на гітарі, він грав. Перший у нас концерт був із барабанщицею, Сава у нас грала на барабанах, але потім вже прийшов Сергій Галенко і він з нами грав всі ці роки аж до минулого року. І життя не п'є, коли в тебе є щастя в руці. Щастя в руці. Сайкосцена в Україні. Ну, тут небагато в Україні є сайкопільних гуртів. Ми зараз всі можемо перерахувати. Вік розвитку сайкосцени пройшов вже в Україні, зараз залишки. Ну, мало. Так, давайте. Troubled, Twilighters, Jacket, Pest Control, Mystification і Dementics. Але Dementics зараз вже тимчасово, я так розумію, що не грають, бо в них гітарист загинув на фронті з Росією. Ситуація, ну, вторгнення російське зараз. Ну, ми живемо з 22-го року в стані війни. Навіть сьогодні вночі була масована атака на Київ. Було 75, ну, кажуть, 75 без пілотників. Коротше, ми сьогодні вночі не дуже добре спали, тому що там прокидаєшся, були і постріли, і вибухи. Коротше, ну, і зараз ми пишемо це відео під повітряну тривогу. А, до речі, да, зараз повітряна тривога. Така ситуація. З приводу війни, що можемо сказати, і сайкобілі сцени, якщо в такому розрізі, то от який гітарист Дементікс, який загинув, співчуття нашій родині його, він це був, ну, в Дементікс він грав, пішов на фронт в перші дні, а ще із Pest Control вокаліст зараз воює і барабанщик. Чи він контрабасист? Бо я з Славіком я плутаюся. Контрабасист він там. А, він контрабасист. Якщо стосується сайкобілі туси, то там чимало людей служать, які не музиканти, а просто, ну, вони якби слухачі, поціновувачі цієї музики чимало. Всі пішли захищати, ну, як всі, по можливості. Хто міг, той пішов, хто не міг, той допомагає. Якимись там багато концертів робить. Проходить благодійних, донати йдуть на Збройні Сили. Да, до речі, ситуація з концертами, є така думка, чи може закидання, я не знаю, з приводу того, що чому українська сцена, типу, допомагає на зброю. Ну, я можу відповісти на це так. Ну, типу, що сайкопілі, це ж вне політики, музика, всі справи. Я можу сказати це, якщо до вас в
хату, да, наприклад, хтось заходить і там вбиває вашу сім'ю, вбиває, гвалтують ваших там дітей, жінок, ну байдуже, то ви будете вони політики чи ви щось будете робити? Я вважаю, що це цілком закономірно, що ми збираємо гроші і на захист нашої країни. Тобто тут ніяких протиріч нема. Політика політикою, але коли тебе там ціна вже життя твого, так би мовити, людей твоїх, твоїх родичів, то тут уже, вибачте, але ну, не вибираю. Я не знаю, ви будете вне політики, якщо до вас в будинок хтось залізе, і там і буде. Коротше. Тексти у нас з самого початку україномовні були. Да, ні, ні англійський, ні який інший. Ну, це, по-перше, там є дві причини, добре, скажімо так. Перша причина, що не дуже я писав тексти, і не дуже добре я володію англійською мовою, якщо можна так сказати, наприклад. Ну, не сказати, так і є. Інша причина, мені хотілося, щоб це було якось доступно більш для своєї аудиторії, ну, тобто для місцевої української. І, в принципі, я не знаю, спочатку самого, чи навіть були у нас такі амбіції, щоб розширитися на західний там світ, да, англомовний. Просто нам хотілося, щоб це була музика, яку ми любимо, щоб вона була доступна українською мовою. Ну, так виходить. Це небо кожної ночі, аж там кілька тиші прижижачі, летиться, лежиться тут. О, кожна тобі не має тут. Про що текст? Я не знаю, тексти дуже різноманітні. Ну і оцінювати, що там якесь цілісне направлене, якесь там одне. Чи невеликий фанат у цих всіх сайкобільних там нечисті такого всього, якісь маньяків, ще щось. Ну, у нас є декілька пісень там, типу, з чимось таким, але ну, це невелике. Це як у Пола Романа в Quakes, наприклад, він каже, що в житті може бути страшніші речі, ніж зомбі і все це інше. То з приводу релізу, да, який зараз у нас виходить, у нас на Bad Billy Records вийти спліт нас і Laika and Space Dogs гурт, вийти власне платівка, наші пісні і їхні пісні. На жаль, на цю платівку пішли пісні, які були записані ще у 2012 році. Ну, хоча не тільки, там вони вийшли з альбому 2012 року «Мрії». І одна, здається, пісня «Алкоголь», яка вийшла пізніше. Тобто це такий мікс. На жаль, у нас просто не було нового матеріалу, але зараз ми от буквально два дні тому Сергій вже ходив на студію, і ми почали працювати над новим матеріалом для нового альбому, так що сподіваюся, що найближчим часом. У нас були концерти, але я відразу скажу, що це було до початку війни, але не повномасштабного вторгнення, а коли це було раніше, в 2014 році. Ми грали в Росії, в Москві, в Пітері багато раз. Ну і декілька раз, принаймні. В Мінську грали і в Калінінграді грали. Якщо казати про Європу, то ми грали в Кракові з Demented Are Go і Silvershine, але у Silvershine не вийшло, то там якась була місцева група, яка їх замінювала. Ще ми грали багато на нашому місцевому фестивалі Крабілі Бенк.
приводу Laika and Space Dogs, ми пам'ятаємо учасника цього гурту Салмі як гітариста гурту Tasmanian Devils. Приїжджали до нас і на вибуху грали, і у них були так концерти, тому ми знайомі з ними. Зараз ми, до речі, на студії гурту Troubled, і вдячні їм за можливість тут репетиції проводити. Хочеться сказати, знаєте, з приводу тієї самої війни, ви підтримуйте Україну, якщо є у вас можливість, бо нам трошки складно тут з цією війною, з цією агресією. Якщо у вас є можливість, зайдіть десь, задонатьте. Ми не будемо ссилки якісь посилання тут чи ще щось поширювати. Ну і всього вам найкращого. Stay sick, stay psycho. Watching Bad Billy TV. Чи не наступом, не та це поля.